Старе добре біопаливо на піку популярності. Сьогодні за круглим столом у Вінниці говорили про його переваги та державний потенціал. Енергетика у країнах Європи давно наполовину базується на використанні біомас. У нас же це менше 1%. Вадим Потатуєв сьогодні слухав експертів. 1 мільярд доларів на рік – стільки могла б зекономити Україна, якби імпортний газ замінила на власне біопаливо, підрахували експерти. На їхню думку, в державі достатньо ресурсів, аби бути енергетично незалежною. Але економіка країни орієнтована на споживання чужого. Якщо використовувався російський газ для населення, для житлово-комунального господарства, для бюджету, то держава його давала йому субвенції, дотації, пільги населенню на російський газ. А якщо той самий, ту саму гігакалорію тепла виробляли з українського палива, неважливо з якої, чи з вугілля, чи з біомаси, чи з органіки, держава нічого не дотувала. Альтернативне біопаливо по собівартості в 10 разів дешевше, однак не конкурентне без державної підтримки. Адже наразі масово не використовується. Та в нинішній ситуації все може змінитись. Є в нас агентство по енергоефективності, і на сьогодні воно має 500 мільйонів гривень з Євросоюзу і 500 мільйонів гривень йому виділяє уряд. І більшість цих грошей, переважно, думаю, процентів 80, буде направлено саме на відновлювальну енергетику. Сьогодні частка відновлювальної енергетики в Україні складає менше 1%, тоді як в європейських країнах вона сягає половини загальних обсягів. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».